Руководитель Офиса президента Андрей Ермак и члены украинской делегации планируют во время визита во Францию, который сегодня, да, состоится, провести ряд встреч, в частности, обсудить ситуацию в Минском процессе и двухстороннее сотрудничество между странами. Об этом руководитель аппарата президента сообщил на своей странице Facebook. Давайте послушаем. Сегодня в составе украинской делегации работаем в Париже. С внешнеполитическим советником президента Франции Эммануэлем Боном планирую говорить о ситуации в Минском процессе и двустороннее сотрудничество Украины и Франции. Этот визит проходит в продолжение поездки в Берлин в начале июня, а также многих телефонных и видеоразговоров с международными партнерами за последние месяцы. Нам очень важна поддержка наших зарубежных партнеров. Именно поэтому мы уделяем нашему общению так много внимания. Чем лучше мы понимаем друг друга, тем больше вероятность, что эффективнее будем двигаться к установлению мира. Вот Ермак сказал, что вот эта поездка во Францию – это продолжение поездки в Берлин. Что это означает? Чего нам ждать по результатам візиту? Ну, мабуть, почнемо з того, що ми не до кінця розуміємо, які результати у нас поїздки в Берлін цієї певною мірою розширеної делегації. У нас після того з'явилася інформація про візит в Мінськ на рівні приблизно тому самому. Резніков, Костін, Єрмак і ще власне, ну, це основне, так, Комітет правової політики, представлення виконавчою владою і на рівні керівника Офісу президента. Мені здається, зараз відбувається зондування того, в якій позиції мають наші західні партнери. Можливо, пропонуються якісь альтернативні варіанти, які були лише в, скажімо так, натяками окреслення перед 9 грудня. Власне, спроби зрушити з місця нормандський формат, але говорити про те, що у нас є якийсь серйозний прорив, зараз просто неможливо. В силу того, що ми бачимо, що стопор йде в основному, як і було раніше, по лінії Російської Федерації.